своїми власними руками побудували цей дім представників будівництва. 28 листопада у місті Сколе урочисто відкрили центр роботи з молоддю святого Івана Павла ІІ. Архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький освятив приміщення, які будуть місцем зустрічі і розвитку дітей, молоді, а згодом, як планувалося, стануть теж місцем проведення міжнародних культурних та освітніх заходів. В рамках програми був реконструйований існуючий будинок для інтеграційного центру для дітей та молоді імені Івана Павла ІІ. Це буде будинок, де будуть відбуватися найрізноманітніші заходи для дітей, для юнацтва, для молоді, майстер-класи, навчання, табори. Зрештою, час покаже, бо двері завжди відкриті, для цього створювався цей будинок. Центр молоді імені святого Івана Павла ІІ працюватиме при парафії Семи страждань Матері Божої у Сколе на Львівщині. Створення умов для соціальної опіки і розвитку молоді створено в рамках програми транскордонної співпраці Польщі та України як поєднання культурної та історичної спадщини Жешівського та Львівського регіонів. Реконструкцію будівлі здійснено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Помолимося разом, так як навчив нас Ісус Христос. Дякуємо міський голова Сколе пан Микола Романишин.